Кодексоманія серед народних обранців триває. Нову редакцію Житлового кодексу планується прийняти вже 6 грудня. Та вже відомі кілька основних положень, серед яких ліквідація ЖИКів та створення об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Та цю тезу було озвучено набагато раніше, бо ЖИКи віджили своє. І на думку фахівців, ОСББ – набагато краща форма керівництва житловим фондом. У Слов'янську нова влада ідеєю створення ОСББ переймається не на жарт. І серйозність своїх намірів Неля Штепа озвучила на Раді 30 листопада. Лінія сьогодні слов'янського голови і лінія міського совету направлена на те, щоб в місті Слов'янську в течение півгода об'яснити людям о том, що створення ОСМД намного сьогодні вигідніше, ніж ті ЖИКи, які сьогодні у нас існують. За словами міського голови, 65-75% квартплати ЖИКи віддають на зарплатню, плюс ще частину на ПДВ, а залишки йдуть безпосередньо на ремонт та утримання будинку. Принцип розподілення коштів у ОСББ інший і, на думку Нелі Штепи, на сьогодні найефективніший. Тим більше, що держава обіцяє новоствореним ОСББ капітальний ремонт. Це ремонт криші, ремонт комунальних сітей, ремонт під'їздів, установка дверей. Для того, щоб був повний завершений цикл з енергозберігаючою програмою. І тільки після цього жильці дому беруть дім в частну власність. Капітальний ремонт потрібний і тим ОСББ, що, змінивши власність, не отримали обіцяного від держави. І хоча мешканці власними силами намагаються ремонтуватися, можливостей для капремонту в них не вистачає. Дом 57-й, наприклад, якщо подивитися на нього з фасаду, він має дві тріщини від криші до основання, до цоколя. Ну, 55-й теж в плачевному стані. Якщо зайти в під'їзди 57-го дому, там каналізація тече по стінам. На нараді також підіймалося питання енергозбереження. Міська влада поділилася планами. Кожному багатоквартирному будинку свою міні-котельну і нові низькі тарифи на опалення. А першими жертвами наведення порядку у сфері благоустрою Слов'янська стали гаражі, що незаконно встановлені на подвір'ях багатоповерхівок.